Ну, це ось наша гармата Віолета. Вон зліва так не дуже чітко, але можна зрозуміти, що названа вона Віолета. Єнот – командир гармати. Артилерист показує трофейну гаубицю, на якій працює. Її військовим бригади Карадах Нацгвардії України передали рік тому, розповідає його побратим на позивний «Мажор». Ця гаубиця 2А65 міста Б 152-го калібру була віджата у нашого противника на Харківщині під час контрнаступу. Була в не дуже гарному стані, але ми над нею попрацювали і вже більше ніж рік в наших руках вона гарно працює по російським солдатам. Донедавна гармата нищила військових РФ на Запорізькому напрямку. Нині ж стоїть на обороні міста Селидове Донецької області, розповідає мажор. Вона ж теж дуже великий калібр, і ми не будемо використовувати снаряди там по двом-трьом росіянам. Так? Ми працюємо по районам нашої особливої уваги. Це скупчення сил противника, це наступальні дії противника з допомогою техніки, і це контрбатарейна боротьба по гарматам противника. Д-30, Д-20, такі ж мсти, самоходна їхня артилерія. На цій зброї нацгвардійці працюють в п'ятьох. Ось це місце навідника. Я як командир гармати, мені дають координати, я передаю навіднику, і він на прицільних пристроях їх водить, наводиться, виставляє рівень. Ну і сюди ось заряджають снаряд і потім заряд. Тут же заходяться самі снаряди. Снаряди вже плюс-мінус однакової ваги, просто різні партії. Снаряди працювали різних країн. Зараз працюємо в основному нашими українськими снарядами. Військові отримали команду відпрацювати по скупченню ворога. Наводять гармату по координатах, заряджають її та роблять постріл буквально за кілька хвилин. Гармата! Гармата, відбій! Маскуємось в укриття! Після артилеристи йдуть у бліндаж, аби убезпечити себе від обстрілу, який ворог може завдати у відповідь. Робимо все для себе, тому що не знаєш, наскільки заїжджаєш на позицію. Раніше ми, як тільки заїхали в цю область, то ми були недовго на позиціях. Якби не було важко, але готові працювати, чи можна більше, щоб вражати в більшій кількості ворога і пошвидше ворога. Або знешкоджити, або прогнати. Для того ми тут знаходимось. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.